У Сумах два тижні без гарячої води і четверту добу без тепла. Деталі – далі у сюжеті. Це будинок на вулиці Ільїнській. Тут немає гарячої води і опалення. Його мешканка Вікторія – мати тритижневого хлопчика. Ти цілими днями воськаєшся з цими тазами, з кастрюлями, з якимись кип'ятильниками для того, щоб нагріти воду. Навіть нічого не сохне. Не то, що там, я не кажу, що вже в квартирі достатньо прохолодно, а для малої дитини в одну кімнату можна ще нагріти опалювальним пристроєм якимось, да, нагрівачем. Без гарячої води та тепла у Сумах близько 300 будинків. Це 80 тисяч людей. Одіти, спимо і ходимо. У хату телевізор дивлюся, так зложу руки. Отак, як оце я сиджу тут, отак само сиджу, дивлюсь телевізор. Холодно, холодно, дуже холодно. Хоч на вулиці тепліше, тепліше зараз, ніж у квартирах. Одягаю два світера, купатися йдемо до знайомих, там, де є бойлер, там, де є опалення. Покупались, висушились та прийшли додому. Вдяглася тепла, оце так я ходила вдома. Тепло і гарячу воду людям подає котельня північного промвузла. Там мають борг за газ близько 120 мільйонів гривень. Через заборгованість за спожитий природний газ у сумі близько 100 мільйонів гривень перед НАК «Нафтогаз України», що фактично призвело до зриву опалювального сезону. Головною причиною непідписання договору на постачання природного газу між НАК «Нафтогаз України» та ПАТ «Сумське НВО» для потреб дирекції котельня північного промвузла є заборгованість ПАТ «Сумське НВО» за використаний некомерційний газ перед газотрейдером ТОВ ГК «Інвестсервіс» у сумі 19 мільйонів гривень. Говорити про борги директор котельні з журналістами не захотів. Всі питання, які пов'язані з пуском тепла, з оплатою, будь ласка, є у нас інформаційний центр, вони вам там розкажуть. Розрахуватись частково з боргами котельня має за рахунок продажу цієї будівлі. Її погодилась викупити у підприємства Сумська міська рада на сесії 26 жовтня. Гроші, які сплатять за клуб юного техніка, майже 15 мільйонів гривень. Тетяна Юх та Марина Селегінь, Олександр Комендант та Віктор Лапченка. Новини на ЮА Суми. У прес-центрі Сумського НВО слухавку не беруть. Речниця підприємства Діана Кіріченко. На телефонні дзвінки також не відповідає. Що стосується соціальної сфери, який має надавати послуги котельні північного промисла, зараз ці дитячі садки, школи та лікарні опалює ТОВ «Суми Теплоенерго». Для цього між ним і котельнею укладений договір, поручителем виконання якого виступив міський бюджет. Сума поруки – майже 2 мільйони гривень.